Далі у щоденнику здоров'я. Моє тіло. Предмети розпливаються і зникають, і жити катаракта заважає. Позбутися проблеми допоможе сучасна офтальмологія. Око як темна кімната з віконцем. Це віконце – кришталик. Якщо воно чисте, світло вільно проникає всередину. Якщо ні, панує напівтемрява. Немов у сутінках бачать світ люди, які страждають на катаракту. В сьогоднішній передачі мова піде про вікову катаракту. Наш експерт – Сергій Медведчук, головний лікар офтальмохірургічної клініки, досвід роботи – 21 рік, освіту здобув у Вінницькому медичному інституті, учасник європейських з'їздів офтальмологів. Здоров'я для Сергія Медведчука – це гармонія гарного фізичного самопочуття, душевної та емоційної рівноваги, яка досягається завдяки любові. Досить поширене захворювання очей, яке проявляється здебільшого після 50 років і чомусь частіше зустрічається у жінок. Трудно сказати чому, але це факт. Проявляється катаракта тим, що в оці мутніє специфічна лінзочка, кришталик. Ця лінза в оці відповідає за настройку фокусування ока на ближнє і дальнє бачення. Кришталик – прозора структура всередині очного яблука, розташована за райдужною оболонкою ока. Людське око – як фотоапарат. Лінза пропускає світло і фокусує його на плівці для створення зображення. Око працює так само. Кришталик пропускає світло. Воно фокусується на сітківці, як на плівці фотокамери. Якщо лінза камери забруднена, зображення буде нечітким. Так само, як при помутненні кришталика, яке є ознакою катаракти. Проявляється хвороба тим, що зір стає розпливчатим. Кольори визначаються нечітко, контури предметів можуть подвоюватися. Людина відчуває більшу подразливість від світла. Око стає більше світлочутливим і навіть дуже реагує на любе засвічення. Катаракта в перекладі з грецької означає водоспад. Стародавні греки не знали причини появи захворювання і порівнювали зір з баченням крізь стіну води чи запітніле скло. Катаракта – хвороба людей переважно похилого віку, утім в останні роки вона молодшає і може траплятися в 40-річному віці. Катаракта – це втрата прозорості оптичної лінзи, розташованої всередині ока, кришталика, внаслідок зміни його біохімічного складу та порушення живлення. Зазвичай катаракта уражає обидва ока, хоча одне може захворіти на кілька місяців або років раніше. Розрізняють вроджену, набуту та вторинну катаракту. І тому при всіх цих симптомах вам треба негайно звертатися до окуліста. Хочу декілька слів сказати про діагностику. Діагностика повинна бути всестороння, треба з усіх боків, я б сказав би так, провірити зорову систему, тому що при таких При цьому стані можна пропустити такі серйозні захворювання, як глаукома, захворювання сітківки і зорового нерву. Лікування я умовно би розділив би на дві категорії – терапевтичне і хірургічне. Терапевтичне лікування заключається в закапуванні крапель, які стабілізують розвиток катаракти. І ви зараз можете побачити дуже велику кількість препаратів для лікування катаракти в аптеках. І зв'язано це з тим, що до сих пір наука, на жаль, точно не визначилась з причиною розвитку вікової катаракти. Всі краплі, які закапуються в око, вони не розсмоктують існуюче помутніння, а стабілізують процес, якщо так можна сказати. І тому єдиним радикальним методом лікування є хірургічне, тобто видалення мутного кришталика з ока і імплантація замість нього штучного кришталика. Таких методів хірургічного лікування є два. Перший – це метод факоемульсифікації, або по-простому вам скажу, що це роздріблення катаракти, перетворення катаракти на емульсію під дією ультразвуку. І коли з ока видаляється мутний кришталик, через невеличкий розріз всередину ока імплантується складна гнучка інтраокулярна лінза, яка розміщується в капсулі власного кришталика.
Інтраокулярна лінза – одне з найважливіших досягнень офтальмології останніх 30 років. Ці лінзи назавжди вставляються всередину ока, щоб відновити його світлозалумлюючу силу після того, як природний кришталик був видалений в ході операції. До винайдення IOL єдиним способом відновлення світлозалумлюючої сили після видалення катаракти були окуляри з товстими скельцями. Без них пацієнт міг бачити лише обриси предметів та розрізняти кольори. Після появи IOL необхідності в них немає. Метод факоемульсифікації, він досить малотравматичний, тому що робиться досить невеличкий розріз рогівки довжиною 2-2,5 мм, і навіть останнім часом він може бути зменшений до 1,8 мм. Через цей розріз ультразвуковий зонд роздрібнює і видаляє кришталик мутний, і через цей же ж розріз інжектор, такий спеціальний пристрій, вводить в око складну гнучку лінзу, яка в оці розправляється і прекрасно себе почуває в капсульному мішку власного кришталика. Метод досить малотравматичний, легше перетворити на емульсію менш зрілу, тобто менш тверду катаракту. А це значить, що тепер не треба чекати, поки катаракта визріє, це не треба чекати, поки пацієнт остаточно втратить зір. І зробивши операцію на ранніх стадіях, яку око перенесе легше, пацієнт вертається до активного способу життя, повертає собі гарний зір. Другий метод лікування хірургічний – це звичайне хірургічне видалення кришталика. Воно застосовується в випадку, коли катаракта більш зріла, і розріз рогівки при цьому виконується завдовжки приблизно 10 мм. Розріз потребує накладання швів. Пацієнт змушений бути госпіталізований приблизно на 3-5 днів. Швиці знімаються десь через 3 місяці. Як правило, імплантуються жорсткі інтраокулярні лінзи. Операція досить травматична. Вона має більше ускладнень, тому що шви деформують рогівку. Я бажаю гарного зору вашим очам і сподіваюся на те, що ви будете відноситись до свого зору уважно. Занотуйте у власний щоденник здоров'я поради від Сергія Медведчука. При порушенні зору негайно звертайтеся до окуліста. Не чекайте визрівання катаракти. Не зволікайте з її видаленням, якщо хвороба прогресує. Серйозно поставтеся до вибору штучного кришталика, оскільки він імплантується на все життя. Щоб запобігти виникненню катаракти, потрібно їсти більше продуктів, багатих на бета-каротин, який міститься в оранжевих та жовтих овочах і фруктах – диня, абрикос, морква. А також у зеленому листі капусти звичайної та брокколі. Вітамін С також підійде для профілактики. Він міститься в цибулі, лимоні, яблуках та інших овочах і фруктах. Дивіться у наступній програмі у неділю о 9:40 та в понеділок о 20:20. Моє харчування. Яблука та цитрусові – джерело вітамінів. Яких саме, розповість найвідоміший фітотерапевт країни Наталія Земна. Моє тіло. До пляжного сезону готуйсь. Які вправи підкорюють фігуру, розкаже інструктор Максим Долженко. Мої думки. Самотність, перевага чи вада? Насолоджуватися чи страждати? Думка психотерапевтів.